Відбулася сесія в міській раді, де були виділені кошти на побудову нового туалету біля кінотеатру Шевченка. Накінець-то, почти 3 роки, ми всі старалися привести це питання в порядок, і накінець-то воно приведено. Є проєктна документація, прийшов тендер, прийшов, який повинен бути туалет. Він буде дуже гарний, з кімнатами матері для дитини, для людей з обмеженими можливостями. Чи для чоловіків, жінок дуже гарний, наружний буде туалет, кошти виділені, в ЖКГ цілі направлено на цей туалет. Будемо надіятися, що швидко його почнуть впроваджувати, тому що у нас біля кінотеатру Шевченка дуже багато проходить всяких мероприємств. Голос громади має звучати не лише на виборах. У новому проєкті телеканалу «Поділля Центр» кожен зможе скористатися правом висловити свою думку, бути почутим і побачити себе в ефірі. Народна трибуна чекає вас щопонеділка з 18 до 20 години на Майдані Незалежності у Хмельницькому.